785 доларів із депозитом у 300 доларів. Таку мінімальну суму можна було заробити на ринку Форекс минулого тижня, кажуть у Міжнародній академії біржової торгівлі. Звичайно, якщо зважити на найважливіші світові новини. У Форекс-клубі радили звернути увагу на інформацію щодо споживчої інфляції у Великій Британії за березень. Хоча показник темпів інфляції виявився більшим, ніж прогнозований, на цій новині все одно можна було заробити мінімум 75 доларів, якщо торгувати депозитом у 300 умовних одиниць. Прогноз 0,3%. Соответственно, на ожидании дневного диапазона пробой открытия позиции. Цена прошла размер дневного диапазона, на чем можно было фиксировать прибыль. Но потом оказалось, что данная новость, прогноз несколько оптимистичен. Ситуация была намного хуже. Но это не помешало нам с вами забрать прогнозируємо суму. Заробити мінімум 60 доларів можна було на новині щодо виробничої інфляції у США. Новина виходила 22 квітня. А найважливішим приводом для заробітку стала інформація про рішення Банку Канади щодо відсоткової ставки. Прогнози експертів Форекс-клубу справдилися. На цій новині клієнти заробили мінімум 630 доларів із депозитом у 300. Змінення процентних ставок є одним із найбільш сильних стимулів для движення валют. І ніколи не треба пропускать такие вот новости, не обращать на них внимания. Это самый лучший и самый надежный способ заработка на валютных новостях. Цього тижня експерти радять звернути увагу на інформацію від Федеральної резервної системи США. 28 квітня у середу ухвалюватимуть рішення щодо відсоткової ставки. Прогнозують, що вона залишиться на тому ж рівні, але з'являться коментарі щодо подальшого зниження грошово-кредитної підтримки економіки. Дана валютна пара піде на зниження. Напоминаю, це євро-долар. Соответственно, необходимо наблюдать за движением колебания рынка, присоединяться к движению. И до выхода новости, начиная со вторника и среда первая половина, торговать на данной новости. У четвер, 29 квітня, о півночі Банк Нової Зеландії також ухвалить рішення щодо власної облікової ставки. Аналітики не виключають зростання валютної пари новозеландський долар-долар і радять торгувати на очікувані новини. А найважливішою цього тижня буде інформація зі США, яка стане відомою 30 квітня. Перша – це в 12 по київському часу буде виходити новість по предварительному потребительской инфляции в еврозоне, в которую входят 16 стран. И вторая новость будет выходить в 15:30 по Киеву. Это предварительные данные по ВВП в США. Данные две новости будут составлять очень большое колебание на рынке. Тому у Форекс-клубі радять торгувати на ранкових очікуваннях по парі євро-долар. Якщо різко починає зростати євро, купувати його. Якщо євро падає, купувати долари. Олена Мітіна, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.